Два дні до саміту. Вже у суботу в Делі стартує зустріч Великої двадцятки. Цього року її приймає Індія. Що вже зараз відбувається у місті? І головне, як багато на офіційних зустрічах говоритимуть про Україну? З українських ЗМІ редакція «Подробиць» єдина, хто отримав запрошення висвітлювати саміт. В Делі зараз працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Маємо з ним зв'язок. Діма, я тебе вітаю. Пропоную почати твою розмову із настрою. Як саміт змінив Делі, якщо змінив? Саш, ну ти знаєш, якщо наші глядачі хоча б трішки уявляють Делі, той самий шумний, будемо відвертим, брудний, багато людей на вулицях і ще більше машин, ну хоча б те, що вони бачили по телевізору чи в кіно, то можу вам сказати, що сьогодні я побачив абсолютно інший Делі. Ну хоча б у тому районі, де я зараз перебуваю, де відбуватиметься саміт. Тому що небагато людей, надзвичайно чисто, ви здивуєтеся, але просто винесли з державних установ, з оранжерей горщики з квітами і з рослинами, поставили вздовж дорог, вздовж тротуарів. Жителі Делі самі здивовані. Ну і величезна кількість агітації, величезна кількість плакатів. Здебільшого це навіть не стільки G20, де написано, а це портрети моді. Коли я кажу, що на кожному кроці, це не перебільшення журналістське, тому що дійсно на кожному кроці, на кожному стовпі, на кожній заправці, на кожній автобусній зупинці. І знаєте, мені це нагадує часи, коли Радянський Союз приймав Олімпіаду 80. Ви ж пам'ятаєте, для СРСР тоді це було не тільки про спорт, або навіть не лише про спорт, не про сам спорт. Це була можливість, ну, показати силу. Це була можливість такої піарівської спроби, як би ми сказали, сучасною мовою. І дуже сильне враження, що для індійської влади ця двадцятка – це теж не тільки про політику і не лише про політику, а про бажання показати в першу чергу своєму населенню. Давайте не забувати, у моді вже за півроку вибори і 26 опозиційних партій проти нього об'єдналися, що Індія сильна, що до нас приїхали всі світові лідери. Саме тому здебільшого його портрети на вулицях, ну і саме тому така велика кількість поліції. Тобто, знаєте, Індія показує силу, і це просто видно візуально, бо скликали величезну кількість, більше 130 тисяч військових і поліцейських сюди стягнули в цей район, стягнули з усієї країни, 80 тисяч поліції, офіцерів з самої лише столиці. Сказали про 400 пожежних, яких зняли зі змін, і теж сюди стягнули. Ну і щодо заходів безпеки, їх теж дуже багато. Ну, зокрема, вся зона на Делі – це безпольотна зона, зокрема і для дронів. Жоден безпілотник не може піднятися в небо, ані телевізійний, ані любительський. Кажуть, що це потрібно для безпеки високих гостей. Так само для безпеки високих гостей індійська влада, смішний факт, орендувала лімузини вартістю більше 2 мільйонів доларів. І ось ці лімузини, кулю-непробивні, вони якраз мають і возити високих гостей. Ну, з того, що теж я тут чую, людей просять не виходити на вулиці, дні саміту просто перебувати вдома і дивитися за всім по телевізору. Ну і вже з завтрашнього дня, це те, що сприйняли дуже болісно тут в Делі, заборонили роботу всіх служб доставки. Ну а ці кур'єри, вони надзвичайно популярні в Індії, що на велосипедах, що на якихось мопедах чи стареньких машинках, вони якраз і створювали ту саму знамениту тисніву. З завтрашнього дня вони теж не працюють. Ну а відбуватиметься це в величезному комплексі, який називається Прагаті Майдан. Майдан прогресу. Ну і бачите, іронія долі, що цей саміт, він відбуватиметься на Майдані. Але, на жаль, без участі України. Колеги, студія. Діма, а що стосується вже от самої програми саміту, не можу тебе не спросити, тому що це дуже важливе питання. Відомо вже, коли і як багато говоритимуть про Україну? Саш, у мене для тебе, знаєш, як в телевізійних шоу кажуть, три «так». Так відомо, так говоритимуть і багато, і так європейські партнери України не дадуть навіть Індії, навіть при такій, знаєте, стриманій позиції в українському питанні, щоб не сказати більше, цю тему замовчати. Те, що відомо, що представники Євросоюзу перед вильотом вже повідомили журналістам, що Євросоюз вважає українську тему, війну і її наслідки головною темою для обговорення на цьому саміті. Що стосується Сполучених Штатів, те саме ми почули від представників
учасників американської делегації, і що Байден говоритиме про Україну і про Росію з Моді. У них буде двостороння зустріч. І що Байден хоче використати відсутність Сі і Путіна на цьому саміті для того, щоб поговорити з тими країнами, які є в умовному або проросійському, або прокитайському таборі, або кажуть, що вони начебто тримають нейтралітет. Тобто говоритиме Байден із, ну, зрозуміло, з Індією як господинею саміту, але намагатиметься говорити і з Південно-Африканською республікою, і з Бразилією, з усіма країнами, які поки що не визначилися. Знаю, що виникає зараз питання, коли кажуть, ну а чому американці не змогли організувати, наприклад, виступ Зеленського під час цього саміту. Я висвітлював Велику Двадцятку в Індонезії і пам'ятаю, що тоді Індонезія запросила президента навіть прибути особисто. Це був його вибір – виступати онлайн. Так, зараз ми розуміємо, що не буде виступу президента. Втім, американська делегація пояснює, що коли формується порядок денний, то не можуть інші країни впливати на країну, яка приймає саміт і формує цей порядок денний. Ну і давайте послухаємо, як це Джон Кірбі якраз перед вильотом прокоментував. Будь ласка. That's really for the G20 presidency, which is now... Країна, яка головує у G20, а зараз це Індія, визначає, що буде у порядку денному, а що ні. Тому я просто не в змозі коментувати ті чи інші рішення. Але хотів би зауважити, дивіться, держсекретар відвідає Київ. Президент Зеленський може напряму спілкуватися із міжнародними лідерами і про те, як відбувається контрнаступ, і які потреби щодо безпеки і оборони, і які заходи він сам вживає, зокрема щодо боротьби із корупцією. Але я не той, хто може дати відповідь, чому під час двадцятки немає такої ж можливості прямого діалогу. Ну, як бачите, адмірал Кірбі висловився досить дипломатично. Втім, незважаючи на те, що не буде, знову ж таки скажу, виступу президента або візиту українського прем'єра, така можливість теж обговорювалася, тим не менше, запевняють на всіх рівнях, що про Україну говоритимуть. Говоритимуть і не тільки під час, в залі, під час якихось великих засідань, великих розмов, але і головне в кулуарах. Ну, і завершуючи, хочу сказати, мене тут колеги запитали, Діма, а що може бути для України головним висновком, головним результатом цієї двадцятки. Ну, із дипломатичних джерел я почув, що, знаєте, навіть не те, що буде у фінальній декларації, а якраз ці домовленості, які можуть бути в кулуарах, які можуть бути під час двосторонніх зустрічей. Ну, а їх буде багато. Я тут, я буду за всім слідкувати. Саша. Дякую, Діма, тобі за цю дуже цікаву інформацію. Ми разом з тобою будемо слідкувати за тим, що відбувається на саміті. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Дмитро Онопченко, який слідкує за подіями на полях саміту Великої Двадцятки.